Гліб Стрижко – ментор з фізичного розвитку, менеджер проєкту «Миколесо». Захоплюється читанням книжок і соломандрійками. Мріє пожити рік наодинці в Ісландії. А також відкрити свою книгарню-пекарню на декілька поверхів. Дивись по життю. Ніщо не стане на заваді мрії. Ксенія Малишева – заступник менеджера проєкту «Миколесо». Найголовніше захоплення – це автомобілі. Обожнює вивчати нові технології в цій сфері. Мріє навчитись пілотувати вертоліт та випускати автомобілі під своєю власною автомобільною маркою. Дивись по життю. Неможливе – можливо. Так, неможливо, можливо, вітаємо вас. У вас чудові мрії, от що я вам хочу сказати. Проект «Миколесо». Свого часу він сколихнув Миколаїв, він вже не вперше буде переходити в нашому місті. Вдруге, правда? Втретє. Втретє, так. Розкажіть про нього детальніше, будь ласка. В чому його суть, скажімо так? Мета. Особливість Миколаїв в тому, що це вже традиційний велофестиваль для міста. Як ви зазначили, то він вже існує третій рік, і цього року буде проводитись третій рік, оскільки Академія лідерства існує в Миколаїві третій рік. І, власне, особливість Миколаїва цього року – це показати переваги велоруху і так само показати різноманіття дозвілля, яке може відбуватися. І цього року, власне, велофестиваль буде складатись з двох таких частин, тобто велозаїзду самого. Цього року збільшена дистанція, вона буде складати майже 12 кілометрів по центральному проспекту від старту від міської ради із фінішем на 8-му причалі, де ми будемо... Тобто трішечки далі, ніж це було минулого року. Так, було так. На стадіоні, якщо так, на стадіоні, а цього року ми проїжджаємо туди далі, щоб насолодитись краєвидами з 8-го причалу. І там, власне, буде фініш, де розпочнеться паралельно з самим велозаїздом фестиваль, який буде тривати з 16 до 22 години. І цього року ми так само пов'язали це з Днем захисту дітей. І тому у нас буде дуже багато локацій для дітей. І якраз особливість цьогорічного фестивалю буде полягати в тому, що там буде такий акцент на роботі з дітьми, де ми будемо розповідати, як безпечно бути учасником велоруху саме зі сторони дитини, де патрульна поліція буде розповідати правила пересування на велосипеді, де будуть багато різних локацій для них. І тому якби таким чином цього року вирішили побудувати наш фестиваль. На вашу думку, наскільки взагалі ось такі проекти, які спрямовують свою увагу саме на велоінфраструктуру, на велорух, є актуальними для Миколаєва? Я вважаю, що це одне з найактуальніших для Миколаєва, тому що тут багато молоді. І коли тільки академія з'явилась в Миколаєві, постало питання того, що, на жаль, в Миколаєві не відбувається дуже багато активностей, де б молодь могла проводити свій час дуже активно і зі своїми друзями. І я вважаю, що велофестиваль – це один з таких найрозповсюдженіших проєктів, масштабів півдня. І ми заявляємо про те, що Миколаєв – це найбільший велофестиваль півдня України. І це те місце, де ти можеш охопити дуже багато сфер життя, починаючи з спілкування, закінчуючи спортом. І це дуже важливо саме для Миколаєва і для молоді, а особливо для дітей. А як ви думаєте, чи не забагато велозаходів, оскільки нещодавно відбувся велодень в місті Миколаєві? Власне, на нашу думку, що чим більше таких заходів буде, тим ефективніше. Зокрема, тому що в нас певною мірою різні акценти. От, і ми так само про це спілкувались з організаторами велодня. Тобто, що в нас будуть різні акценти. Зокрема, так само під час проведення Миколаєва ми будемо встановлювати велопарковку недалеко від центру міста, від вулиці Адміральської, з якої буде старт. І тим самим ми хочемо донести один з меседжів нашого фестивалю про те, що велосипед – це класно, про те, що це екологічний транспорт, про те, що ним варто користуватись. І, зокрема, для цього потрібна так само і інфраструктура. От, і хочемо показати, що фанатів велосипеду дуже багато, і вони є різних вікових категорій. От, але ми будемо більше спрямовані, зокрема, на молодь, і хочемо показати, що для молоді це так само актуально. На вашу думку, в Миколаєві чи достатньо розвита, я маю на увазі, саме велоінфраструктура, так, для велосипедистів? Чи є де їздити, і всі ми знаємо, що ставлення з боку водіїв на дорозі до велосипедистів, скажімо, так собі.
На вашу думку, у якому стані миколаївська інфраструктура? Мені здається, що Миколаїв – це ідеальне місце саме для велосипедистів, саме тому, що тут дуже багато широких вулиць, тут дуже багато перехожих вулиць, і саме по ним треба їздити. А коли я тільки вперше приїхала в Миколаїв, я сама з Харкова, і коли я тільки вступила в академію, я поїхала на головну вулицю Миколаєва – Соборна, і ми дуже довго йшли по ній, але мені прийшла в голову ідея, як було б круто, якщо б я поїхала по цій вулиці. І саме з цього, саме з цієї частини я можу сказати, що це дуже, дуже круте місце для того, щоб досліджувати його саме на велосипеді. І більше того, те, як ми впливаємо на велоінфраструктуру, саме з нашого боку, мені здається, це один з найефективніших засобів, тому що, окрім того, щоб їхати, захочеться і пройтись. І велопарковка, мені здається, дуже круто вирішує цю проблему. Ну і, зокрема, я погоджуюсь з Ксенією, що потенціал є, оскільки якраз ширина цих проспектів дозволяє великій кількості велосипедистів вміщатися, от, але просто цим треба займатися, власне, щоб доводити до логічного кінця. Угу. Ксенія, ви зазначили, що ви з Харкова, так? А з якого міста ви? Я сам з Полтави, але навчався і працював перед Миколаєвом в Дніпрі. Тобто я так все ближче спускаюся до моря. А як у ваших містах з велоінфраструктурою, якщо порівняти з Миколаєвом? Якщо говорити, зокрема, про Полтаву і Дніпро, то Полтава сама по собі це доволі невеличке місто, і як такої велоінфраструктури нема. Хоча за останні 3 роки, тобто вже коли я поїхав з Полтави, то там почали з'являтися велодоріжки, якраз за рахунок постійного проведення подібних фестивалів, от, і тим самим люди доносили свій меседж, що ось подивіться на нас, ми хочемо. Тому я б сказав так, що частково вона починає зароджуватись в Полтаві. Якщо ж говорити про Дніпро, Дніпро місто таке трохи більше, от, власне, і з фінансами трохи краще, то там з цим питанням трошки краще, і там трохи інакше ставлення водіїв до цього, тобто більш розвинена культура сприймання, окей, що є я на машині, і є людина на велосипеді. От, і зокрема там на правому березі, де проживав я, то там велодоріжки існували, тобто як і на дорозі, так і на пішохідній частині. І ну, якби мені, зокрема, там доїхати від місця мого проживання до роботи або до університету, я дуже часто користувався велосипедом, мені було окей, бо там ці велодоріжки були. А наскільки таке можливо в Миколаєві, на вашу думку? Доїхати без проблем з місця проживання до роботи чи до університету. Ще й проїхатися проїжджою частиною, щоб водії тебе не облаяли. Ну, враховуючи те, що, наприклад, я, зокрема, живу в Корабельному районі, то відрізочок там, умовно, від Корабельного району і до центру буде трохи складно. А якщо говорити про центральні вулиці, то я думаю, що це цілком реально. Мені теж так здається, тому що якщо ми кажемо про Харків – це величезне місто, і доїхати знову ж таки з якоїсь точки до центру саме на велосипеді – це буде важко. І переважно люди в Харкові користуються метро. І це те, що теж серед молодіжної ради це питання постійно виносилось, тому що туристичне місто, але велоінфраструктури нема взагалі. І тобто гірше, ніж в Миколаєві виходить? Я не можу сказати, що гірше, я настільки не експерт в цьому, але я зараз в Миколаєві і я саме зараз для того, щоб впливати на це місто. А як часто взагалі ви в Миколаєві ось їздите на велосипеді? Ну, я, зокрема, мене просто мій велосипед стоїть в академії, то зазвичай на вихідних. От я люблю покататись, оскільки там в робочий день переважно більшість часу я провожу в академії, от, але на вихідних днях люблю десь собі поїздити і насолодитись тому. На вашу думку, яка або можливо їх декілька основних проблем велоінфраструктури в Миколаєві? Угу. Ну, власне, я б назвав це проблемами, тому що, зокрема, беручи досвід академії, то ми не називаємо це проблемами, називаємо це виклики, тому що виклики ми можемо долати. Тому я б назвав декілька таких викликів. По-перше, більша зацікавленість водіїв, для того, щоб було більш, скажімо так, толерантне ставлення до велосипедистів, от, і трохи більше розуміння з точки зору пішоходів, тобто, зокрема, це такий невеликий освітній аспект. І так само я б назвав викликом те, щоб, зокрема, громадськість в колаборації з владою більше цьому приділяли увагу. От, оскільки я знаю, що навіть минулого року подавали на бюджет участі велодоріжку, і вона з'явилась, але це якби така невеличка капля, але це вже дуже гарний старт. Тобто, як на мою думку, що потрібна більша колаборація громадськості з місцевою владою. Це один з шляхів вирішення цієї проблеми, скажімо так. Виклику.
На початку нашої розмови ви зазначили, що є перевага велоспорту. Які переваги, власне, у цього виду спорту? Я можу сказати про те, що велоспорт – це одне з найактивніших, це одне з тих активностей, які ми можемо робити щодня, маючи просто велосипед або навіть взявши його в прокат. Велоспорт об'єднує людей. Я впевнена, що велосипедисти, які займаються цим, наприклад, професійно, або навіть ті, які займаються цим непрофесійно, вони об'єднані спільною метою того, що вони хочуть на це впливати. І кататись по місту про велосипеди, ми до цього вже відносимося як абсолютно до нормальної річі, і це те, що дуже-дуже круто. Більше того, ми забуваємо про здоровий спосіб життя і про те, як велосипед може на це впливати, адже навантаження на всі групи мишці, їдеш і відчуваєш вітер на своєму обличчі, отримуєш від цього задоволення. Давайте нагадаємо, де і коли відбудеться старт Миколасо і що потрібно для того, щоб взяти у ньому участь. Старт велофестивалю почнеться о 16:00, інструктаж буде проведений о 15:30. Стартує колона з Адміральської 20, це Соборна площа міста Миколаєва, і фінішуємо ми на 8-му причалі. В той самий час на 8-му причалі для тих людей, які або не захочуть приїхати до нас, саме приїхати з велоколоною, або просто хочуть приїхати з дітками і сім'єю, вже буде працювати фестиваль на 8-му причалі, і він теж стартує о 16:00. Тобто в нас дві локації. Велоколона стартує з Адміральської 20, і сам фестиваль починається о 16:00 на 8-му причалі. Тобто пішоходам теж буде що робити. Звичайно. Чи буде можливість на місці орендувати велосипед, наприклад, якщо його немає? На жаль, в Миколаєві немає великої кількості велосипедних прокатних магазинів, тому ми, зокрема, не можемо надати таку опцію. І, власне, якщо ви не зможете знайти в друзів або вашого колеги велосипед, то ми вас чекаємо на 8-му причалі на фестивальній частині. Окей, відкрию для вас невеличкий секрет. Я людина, яка не вміє кататися на велосипеді. Чомусь в дитинстві не вистачило чи то часу, чи то бажання, але не стоїть суть. Чи буде якийсь експрес-курс? Можливо, там хтось навчить мене кататися? Я думаю, що так. Зокрема, я можу взяти на себе цю відповідальність. Якщо ви обіцяєте в прямому ефірі, що ви приходите до нас на 15:30, то за півгодини я зможу навчити кататись на велосипеді, і ви поїдете навіть не на трьох, не на чотирьох колесах, а на двох. Саме на двох колесах, а не на своїх двох ногах. Цікаво. А взагалі планується якась в програмі? Ви казали, що буде спрямована увага на дітей, тому що буде збігатися і з ним захисту дітей. Можливо, якісь, не знаю, курси, навчання, щось типу такого? Тут якраз будуть особливості фестивальної частини, про які розповість Ксенія, і я так розкажу там невеличку родзинку. Я можу сказати про те, що сам фестиваль робиться нашими студентами, і це декілька локацій, які об'єднані всілякими активностями. Величезний твістер, малювання великого полотна з логотипом Миколаса. І дуже-дуже-дуже багато активностей для дітей, які, я впевнена, що коли люди прийдуть, вони цим будуть дуже здивовані і дуже від цього отримують кайф. І щодо велозаїзду, це теж є частина програми. Окрім того, до нас приїжджають дуже багато артистів, зокрема такі, наприклад, київський гурт «Море неба», миколаївські гурти «Хьотбіт» і один гурт «Під секретом». І я можу сказати про те, що цей фестиваль, він складається з трьох частин, і саме тому я впевнена, що жителі міста отримують від цього задоволення і відзначать 1 червня як День захисту дітей дуже активно. Я думаю, найголовніше запам'ятати, що ми залишаємося дітьми і не тільки 1 червня. Що ж, дякуємо вам за візит, дякуємо за те, що привертаєте увагу до проблеми велоінфраструктури, тому що ці заходи, це дійсно привертає увагу влади. Сподіваємося, що у майбутньому Миколаїв стане такою туристичною візитівкою для півдня України, я маю на увазі саме з боку велоінфраструктури. І до нас будуть приїжджати люди з різних міст, щоб покататися у нас на вілі. Зокрема, і ви в цю суботу в 15:30, де буде експрес-курс навчання катання на велосипеді.